Доброго вечора. Ви дивитеся підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події цього дня. Найбільше хворих на COVID-19 в області. Чемеровецький район – плюс 6 підтверджень за добу. Таксі для хворих. Благодійники безкоштовно довозять хмельницьких пацієнтів на гемодіаліз. Троє левенят народилися у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин. На Хмельниччині померла ще одна людина від COVID-19. Це одна з монахинь Головчинецького Спасо-Преображенського жіночого монастиря. Нагадаю, перші випадки коронавірусу у монастирі зафіксували 18 квітня. Загалом станом на 16.00 на Хмельниччині 62 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Шестеро осіб одужали та п'ятеро померли. За останню добу лабораторно підтвердили 9 випадків коронавірусу в жителів Летичівського, Чемеровецького районів та обласного центру. Про це розповів перший заступник голови облдержадміністрації, керівник обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації Роман Примуш. За його словами, наразі одна особа перебуває на штучній вентиляції легень. 35 лікуються амбулаторно, 17 госпіталізовано. Найбільша кількість хворих з Чемеровецького району. На сьогоднішній день у нас в Чемеровецькій лікарні знаходиться всього 7 осіб хворих. Я маю на увазі на інші захворювання, які знаходяться в лікарні, лікуються, а також персонал, всі інші лікарі обстежені, у них негативний результат дослідження на ПЛР, але вони знаходяться на самоізоляції. Так само усі хворі, які були в Чемеровецькій лікарні, які були потенційні контактні і могли захворіти на ковід, вони також перевірені, у них є негативні результати тестування на ковід. Чемеровецька райлікарня не прийматиме нових пацієнтів до заключної дезінфекції закладу. Їх доправлятимуть у Кам'янець-Подільську або Городоцьку лікарні. Головний лікар Чемеровецької ЦРЛ Іван Лаврентів розповідає, 6 вчорашніх випадків на COVID-19 не пов'язані з його медиками. Вони – контактні особи чоловіка першої хворої в районі на коронавірус жінки, члени двох сімей, але всі родичі. Наймолодші інфіковані 2020 року народження. В районі, де нині фіксують найбільшу кількість лабораторно підтверджених випадків COVID-19, побувала знімальна група Суспільного. Шестеро нових випадків інфікування коронавірусом виявили в жителів двох сусідніх населених пунктів району. Головний лікар розповідає, інфіковані не співробітники Чемеровецької райлікарні, вони родичі, члени двох сімей, які контактували з чоловіком нульовою в районі пацієнтки з COVID-19, яка потрапила в лікарню з пневмонією без високої температури з супутніми хворобами. Їй зробили два теста швидкісних на COVID. Вони були від'ємні. Лікар каже, у нього та інших медиків після двох тестувань не зникла підозра на ковід. Тому й вирішили зробити аналіз ПРЛ, який підтвердив зараження коронавірусом. Лікар припускає, від цієї пацієнтки заразилися 8 медиків. Два з неврології, два з приймального, два з терапевтичного відділення, з рентген-кабінету позитивні, всього 8. Ми цих людей ізолювали. Споглядаємо їх 11 діб. Тільки в трьох із них їй були катаральні явища тимчасово і підйом температури до 37,4 градусів. У решти медиків інфікування протікає безсимптомно 12-й день, говорить Іван Лаврентів. Та після цього усім 315 працівникам лікарні, не лише медикам, зробили аналізи та сьогодні отримали половину результатів. Якщо би із співробітників лікарні хтось був з плюсом, то вірусологічна лабораторія нам зразу екстрено би повідомила. У лікарні задовго до підтвердження першого випадку на ковід діяв масочний режим. Заступник головного лікаря каже, засобів індивідуального захисту вистачає. Масками, щитками, окулярами, костюмами біозахисту. Як медики та обслуговуючий персонал в цих умовах могли заразитися, головний лікар каже, не розуміє. Як і не розуміє до кінця, як поширюється вірус. В рентген-кабінеті працює дружина і чоловік. Дружина позитивна, чоловік негативний. Разом працюють, разом живуть, разом харчуються і так далі. Це мене вразило. Перед лікарнею встановили сортувальний пункт, щоб інфіковані не потрапляли в заклад, каже головний лікар. Ми можемо обставити тільки на тест системи. Це може тривати до 10 хвилин. Маємо на сьогоднішній день 140 тестів.
Нових пацієнтів райлікарня не приймає. Їх доправляють або в Кам'янець-Подільський, або в городок. Коли буде проведена заключна дезінфекція, лише після того ми будемо звертатися до обласного штабу з питання того, коли ми можемо відкривати лікарню. У Чемеровецькій районній лікарні зараз перебувають троє пацієнтів. Двоє із них у хірургічному відділенні після операції, один із онкологією. Як каже головний лікар лікарні, стан його важкий. Вони не можуть бути виписані додому, тому що їм треба на день робити перев'язки, їм треба капати плазму, кров і все остальне. Готується на харчоблоці необхідні харчі. Далі в кожному відділенні працює черговий персонал. У Чемерівцях та в районі проводять додаткові заходи дезінфекції. Проводимо дезінфекцію вулиць, тротуарів, біля інфраструктурних об'єктів. Сьогодні працівниками ДСНС було проведено дезінфекцію в селищі Закупне, де вчора було виявлено 6 осіб. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. В Україні за останню добу виявлено 467 нових випадків COVID-19. Вчора на цю годину таких випадків було 415. Загалом, за останніми офіційними даними Центру громадського здоров'я, 22 квітня в Україні 6592 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 174 летальних, 424 пацієнтів одужали. Усього в Україні досліджено 67520 зразків на нову коронавірусну інфекцію методом ПЛР. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає: при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Область отримала гроші на надбавки до заробітної плати медикам, які залучені до роботи із хворими на COVID-19. Про це на сьогоднішньому брифінгу сказав перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Додає, що наразі перевіряють, скільки на Хмельниччині медичних працівників залучено до лікування хворих на коронавірус. Кошти надійшли. На сьогоднішній день департаментом охорони здоров'я перевіряються усі розрахунки, які надані закладами лікувальними щодо осіб, які мають отримувати ці надбавки. Тобто вже найближчими днями отримують медики надбавки за березень, і в подальшому щомісяця ці надбавки будуть виплачуватися. Тобто механізм контролю тут дуже простий, буде департамент охорони здоров'я буде перевіряти, скільки осіб було залучено, яким чином вони були залучені, і відповідно після того буде здійснюватися нарахування. У Хмельницькій інфекційній лікарні для лікування хворих з коронавірусом задіяно понад 100 працівників, що складає 2/3 від усього штату. Заклад є базовим для лікування хворих з COVID-19 в області. Про це Суспільному розповіла головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Підубна. За її словами, аби отримати анонсовані державою доплати за лікування хворих на COVID-19, працівники Хмельницької інфекційної лікарні звернулися до голови облдержадміністрації та міського голови Хмельницького. Всі розрахунки, все, що необхідно від нас, ми зробили. І письмові звернення, і усні звернення. Надію маємо, що працівники медичні мають отримати ці кошти, які їм були обіцяні. Ми звернулися і до губернатора, і до міського голови, і до наших. Спочатку ми зверталися і письмово, і усно, безпосередньо наше начальство, до начальника управління департаменту обласного, до міського департаменту. Держава, вона про це заявила, і вона сказала, що такі доплати будуть. І тим більше, що є накази, є юридична база, про умови оплати праці медичних та інших працівників за період роботи по ліквідації епідемії спалахів інфекційних хвороб. Нагадаємо, 30 березня 2020 року парламент ухвалив законопроект номер 3275, який встановлює надбавки у 300% до заробітної плати медичним та іншим працівникам, залученим до протидії епідемії коронавірусу. Безкоштовно довозять на таксі пацієнтів амбулаторного відділення гемодіалізу Хмельницької міської лікарні на час карантину благодійники. Як це відбувається, дізнавалась Тетяна Ворожцова. У відділенні гемодіалізу усі ліжка зайняті. Це так звана друга зміна пацієнтів. Перша була о 6 ранку. На час карантину кількість пацієнтів у відділенні не зменшилася, каже завідуючий відділенням амбулаторного гемодіалізу Віталій Онфран. Кількість хворих не змінилася. 58 пацієнтів ми обслуговуємо,
Звичайно, важко хворим добиратися, тому що карантин, маршрутки не ходять, автобуси не ходять, залишився тільки тролейбуси. Зранку тролейбусів також немає, у нас починається зміна з 6 ранку, хворі добираються, або родичі підвозять, або самі, хто близько живе, або визивають таксі. Ось. І так само вечірня зміна в 10 годині пів 11 вечора, в 11 годині вечора хворі так само самі добираються, бо вже транспорт взагалі не ходить. Наразі на час карантину пацієнтам організували доїзд на таксі, додає Віталій Онуфран. Для кожного пацієнта є свій графік, кожен має свій день, час, тричі на тиждень по 4 години. 4, 4.20, 4.30, в залежності від об'єму процедури. От і все. Вони приходять саме на цю годину вони замовляють таксі або ми замовляємо, і пацієнт вже доставляється до нас на процедуру. До сьогоднішнього дня їздимо таксі, але платив свої кошти, а зараз вже буду їхати, дасть Бог, вже за кошти бюджетні чи які вони, не знаю, чи приватна перевізника. На період карантину нам забезпечили проїзд на таксі, забезпечили безкоштовно на даний період, тому що пенсії невеликі. Директор комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Хмельницької міської ради Валерій Гарбузюк каже, звернулись до цієї служби через Хмельницьке управління соціального захисту. 40 гемодіалізних хворих, які лікуються в нашому відділенні гемодіалізному, потребують доїзду. Ми думали, як це зробити. Тролейбуси не ходять, маршрутки не їздять, автобуси не їздять. Ми звернулися до благодійника. Директор служби таксі Владислав Тхожевський каже, служба позиціонує себе як соціально відповідальний бізнес. Тому під час карантину в них діє соціальна програма. У нас є така спеціальна програма «Місто чекає свого героя». Ми в деяких областях України доставляємо медиків. В Хмельницькому з доїздом медиків проблеми немає, тому ми в Хмельницькому допомагаємо довозити хворих і пацієнтів, які потребують нашої допомоги. Фінансується воно все за рахунок цієї програми. Ми зараз довозимо на період карантину ранкову зміну на 6 ранку і нічну зміну веземо додому о 10 вечора. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжимо інформаційний випуск. Левиця Тіара вшосте привела левенят у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин. Про це Суспільному розповів керівник закладу Сергій Пальохін та додає, їхній стан задовільний. Наша знімальна група побувала в реабілітаційному центрі. Подробиці у сюжеті. Троє левенят з левицею перебувають у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин. Наразі вони знаходяться у тій частині вольєру, яка опалюється, розповідає керівник центру Сергій Пальохін. Додає, левенят оглянули лише через решітку, бо до них не підпускає левиця. Левенята в нас народилися на Пасху 19-го. На жаль, ми зараз не можемо сказати, хто там, хлопчики чи дівчата, бо мама із татом їх нас не підпускають. Прошлий раз було більш, вона приводила в кінці осені. То вона їх на дворі там у нас прибула. А зараз набагато тепліше, скажімо, температура на дворі, чим раніше було. І от вона вирішила цей раз там. Тобто в цей процес ми ніяким чином стараємось не вмішуватись. Де вона хоче, скільки хоче, це залежить тільки від них. Сергій Пальохін каже, у левенят стан задовільний. Коли буде можливість, їх зразу огляне спочатку ветеринарні лікарі. Які стани, що, ну, як бачимо от, через рішотку, що стан задовільний, що в мами, що в маленьких, вони бігають біля неї, п'ють зараз молочко. Лев Амур проживає у цьому центрі 8 років, левиця Тіара – 6. Львиця в мене 6 років, це з цирку від неї відмовились, і вона була дуже в поганих умовах, жила в маленькій клітці, на цепі, було в дуже страшному вигляді. Хижаки знаходяться у вольєрі. 140 квадратів. При нормативі 60 квадратів на двох левів. Він розділений на дві частини. Одна частина – це якби зимнє у нас приміщення, де тварина може, якщо зимою буде більше так холодно, там вона отаплюється, і вона може туди заходити, там собі перебувати в теплому приміщенні. А це, скажімо, відкрите, що на дворі. Під час карантину немає відвідувачів центру. Це вплинуло на фінансування, каже Сергій Пальохін. Людей в нас нема, на жаль, от, скажімо, нам, а тварини в нас поступають. От недавно був, нам подзвонили, що якоби волк, ну це, скажімо, дика собака
вона постраждала в пожежі. І, на жаль, у нас трошки от з фінансовою стороною в лікуванні не вистачає фінансів на самі препарати лікувальні. Левенят планують відіслати у дику природу. Будемо звертатися до Міністерства екології з проханням, щоб допомогли їх, скажімо так, відправити в Южну Африку чи в Австралію, ну кудись от пристроїти в якийсь заповідник, щоб вони могли розмножитись. На жаль, зараз в світі ситуація така, що дані тварини дуже зменшується їхня популяція. Всього в центрі проживає 120 диких тварин 30 різних видів. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось о 20:30.